Мукачеві вже 16 переселенок стали щасливими мамами. У пологовому відділенні лікарні Святого Мартина вони народили 11 хлопчиків та 5 дівчаток. Ще 73 вагітні стали на облік. За словами медичного реєстратора Болеслави Дюго, комплексна послуга «Є-малятко» з початку війни не працює. Оформити свідоцтво про народження можна у місцевому ЦНАПі, звернувшись до працівників РАЦУ, інформують на вебсайті Мукачівської міськради.